Двоє представників Сумщини представлятимуть нашу область завтра, 15 грудня, у Києві на об'єднавчому соборі. Напередодні ми цікавилися думками церковників Сумщини. Як повідомив протоієрей Богдан Козенко, представляти Сумську єпархію Української православної церкви Київського патріархату від духовенства на соборі будуть владика Мефодій та священник Петро Попаденець. Процес переходу громад почався задовго ще до виголосу Томосу. Ми можемо пригадати сьогодні і Велику Писарівку, і Чернігів, Перемогу, Саї та багато церков, громад, парафій, які почали в певний момент переходити до нас. Коли вже ми будемо мати, свого патріарха, я думаю, що люди і самі священнослужителі, єпископи проявлять все ж таки мудрість і почнуть переходити. Процеси вже відбуваються. Від мирян Сумщини представником обрали доктора філософських наук Івана Мозгового. Будуть брати участь в соборі ті, які визнають ідею незалежної церкви, які були підписантами і які готові за цю ідею боротися. Вибори предстоятеля церкви і ті процеси, які відбуваються там, трошки інше голосування, ніж, скажімо, на з'їзді якоїсь партії. Там іде вироблення позиції, узгодження це з канонами, із святим письмом. Тобто це такий процес дійсно готується складно. І не випадково, коли воно приймається таке рішення, то воно тоді щось значить. Прес-секретар Сумської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Григорій Тарабан утримався від коментарів щодо того, чи будуть представники їхньої єпархії на об'єднавчому соборі. А секретар Конотопської єпархії Московського патріархату Богдан Микитюк телефоном повідомив таке. Ми не проти того, щоб у нас в Україні була помісна церква. Але ми проти того, яким чином це твориться. Так як Вселенський Патріарх, він не має ніякої канонічної сили тут у нас, тому, відповідно, у нас є представитель церкви нашої православної української, митрополит Блаженчий Онуфрій. Від нього запрошення ніякого не було, тому, відповідно, ми цей собор не збираємося. Чи будуть на соборі представники від Сумщини Московського патріархату, головний спеціаліст по зв'язках з релігійними організаціями Сумської облдержадміністрації Олексій Усенко не знає. Сказав, що Константинопольський патріархат розіслав повідомлення архієпископам всіх конфесій в Україні. Київського патріархату звернення про те, що вони прибули на об'єднавчий собор, який відбудеться 15 грудня в Софії Київській. Чи приїдуть туди представники Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, ми побачимо вже завтра на об'єднавчому соборі.